Колеги, я щасливий спостерігати таку велику кількість інвесторів, людей реальної справи, які роблять цей світ кращим. В Маріуполі це надзвичайно важлива подія, не лише для цього регіону, а для всієї України. Знаєте, я сьогодні, коли ми зустрілися з президентом зранку, ми згадували про те, як ще буквально на початку літа, коли ми обговорювали ідею цього форуму, ми набагато хто говорив, що це неможливо. Слухайте, що ви думаєте? В Маріуполь ніхто не поїде, там небезпечно, цей регіон може бути нікому не цікавий, у вас не вийде. Подивіться в зал, подивіться навколо, яка кількість людей сьогодні тут зібрана, чудових, з енергією, з ресурсами, готових інвестувати в цю країну. І зрозумійте, що неможливе в Україні стає можливим. І це головна думка, з якою ми сьогодні працюємо і в команді президента, і в уряді. Україна відтепер – це земля можливостей. І це та думка, яку ми точно сьогодні хочемо не лише донести і сказати, а ще й підтвердити конкретними справами. Сьогодні ми приїхали в Маріуполь по дорозі, яка фактично для цього міста є дорогою життя. Цей проект фактично був завершений за 68 днів. В її будівництві брали участь більше 600 одиниць техніки і тисячі людей, без перебільшення. Це рекорд України, і я переконаний в тому, що це лише перший приклад того, яким чином можна працювати в Україні. І наступного року такі рекорди стануть для цієї країни буденністю. Ми розуміємо, що для того, щоб бізнесу в цій країні працювалося легше, простіше, нам потрібно створити для цього необхідні умови. Я зараз не буду довго говорити, дуже багато правильних речей вже сказав президент. І про багато важливих для вас, в тому числі, речей ми зараз поговоримо з пані Оленою Кошарною в форматі діалогу. Для того, щоб я перш за все говорив про те, що цікавить вас, але зупинюся на окремих елементах. Не так давно я... Енді Гундер по радіо «Новому времені», якщо я не помиляюся, сказав про те, що одна з найбільших світових компаній інвесторів підписувала угоду про інвестиції в Україні. І ця угода, вона була, звичайно, про великі гроші, але що в ній дуже цікаве, що в цій угоді було дві сторінки про війну і 44 сторінки про корупцію. Я дуже не люблю довгі документи, а в цьому конкретному випадку це, на мою думку, дуже важливий символ. Ці 44 сторінки мають піти в історію. Ми, і це в наших силах, і ми точно в уряді, точно з командою президента зробимо все від нас залежне, для того, щоб бізнес в Україні забув про те, що таке корупція. Сьогодні на найвищому рівні корупція вже відсутня. Ми не стикаємося зараз з випадками, коли хтось з когось з великих компаній або з маленьких на найвищому рівні вимагає хабарі. Якщо вам відомі такі факти, повідомляйте, будь ласка, нас. Ми будемо випалювати ці речі напалмом. Але, звичайно, дякую за підтримку. Але, звичайно, для того, щоб перезавантажити всю владу, а це десятки тисяч чиновників, десятки тисяч державних службовців, для того, щоб очистити всі системи, нам потрібен певний час. І ваша допомога. Я не один раз і не два зустрічався з різними компаніями в різних форматах, питаючи їх про проблеми. І дуже часто я стикаюся з ситуацією, коли проблеми ніби є, приватно про них говорити якби готові, а в публічну площину виходити не готові, а боротися не готові, а давати покази не готові, а співпрацювати з правоохоронними не готові. Я прошу вас, закликаю вас, якщо у вас є інформація, якщо на вас тиснуть, щось вимагають, ставлять палки в колеса, будь ласка, повідомляйте про це нас. Ми повинні бути озброєні вашою інформацією для того, щоб разом з вами створити для вас умови, щоб ви заробляли гроші собі, своїм акціонерам, інвесторам, і, власне, змінювали цей світ.
Звичайно, є і системні речі, окрім корупції, які ми маємо зробити. Це зміна моделей на певних ринках. Я передусім говорю про ринки, які зараз монополізовані. Це енергетика, це інфраструктура. Наш уряд буде стояти за ринкові реформи. Ми будемо в кожній сфері, і в енергетиці, і в інфраструктурі, і в інших сферах сповідувати ринковий підхід. А це означає, що переважну більшість проблем має і може бути вирішено, і питання якості, і питання ціни має і може бути вирішено за допомогою конкуренції. Чесна конкуренція і рівні правила для всіх – це наша релігія. Ми в це віримо, і ми будемо за це боротися. Але ми просимо вас про партнерство. Ми пропонуємо вам, як сказав вже президент, повірити в те, що цей момент, в який потрібно заходити в Україну, потрібно в неї інвестувати. Ми розуміємо, що на певному етапі, поки система змінюватиметься, ми маємо зобов'язані кожному великому інвестору надати індивідуальну підтримку і індивідуальний супровід. І ми готові це зробити. У нас в уряді вже створений спеціальний офіс, спеціальний юніт, який буде опікуватися вашими проблемами. Бізнес в Україні повинен витрачати свою енергію, свої ресурси на те, щоб заробляти гроші, а не на те, щоб отримати державні папірці. Це точно те, що ми можемо зробити найближчим часом, і ми це зробимо. Найкращі сфери для інвестування в Україну вам відомі, я переконаний, не гірше, ніж мені. Це, звичайно, агросфера, це, звичайно, IT, це, звичайно, наша енергетика і інфраструктура. Вкладаючи туди гроші, можна отримати дуже непогані прибутки. А ризики всі, які ви можете отримати і можете мати, як і будь-який бізнес, уряд буде компенсувати, буде працювати над тим, щоб ці ризики були мінімальними. Для нас зараз залучення інвестицій – це топ-пріоритет. Чому? Тому що це драйвер економічного зростання. Ми очікуємо, що разом з інвестиціями в країну мають зайти нові знання, нові технології, нові ділові практики. Так, ділова культура – це також те, за що ми будемо боротися. Для нас це дуже важливо. Сьогодні в різних форматах перед вами будуть виступати різні люди – міністри, керівники державних органів, які будуть представляти різні проекти з різних точок зору. В рамках сьогоднішнього форуму заплановано підписання більше 10 різних меморандумів і документів, які означатимуть для цієї країни інвестиції в наступному році вже більше мільярда доларів. Ми дуже сподіваємося, що ця цифра буде значно більшою. Наступного року, на сам кінець хочу сказати, що наступного року в країні, в світі відбудеться літня Олімпіада. І, звичайно, збірна України буде представлена, гідно представлена на цій Олімпіаді, на цій світовій події, і ми будемо боротися за максимальну кількість медалей. Але я вважаю, що головним досягненням нашої країни в наступному році і те, що точно буде нашим пріоритетом, щоб Україна в дисципліні залучення інвестицій стала абсолютним чемпіоном світу. Дякую вам дуже, друзі, за те, що ви тут. Давайте спробуємо зробити це разом.